будемо говорити про те, як філософія змінює світ. Чому це важливо? Тому що у більшості випадків, коли я задаю це питання, або чую, коли хтось задає це питання, вгадайте, яку відповідь я отримую? Ніяк. Абсолютно вірно. Відповіді студентів філософів. Тобто, найчастіше ми чуємо уявлення про те, що філософія – це щось, що ніяким чином світ не змінює. Що тут можна сказати? Насправді, коли ми говоримо про філософію, то кількість стереотипів щодо того, якою вона є і чим вона є, ну просто зашкалює насправді. І зараз ми з вами декілька з цих стереотипів розберемо. Будемо робити те, що філософія робить доволі непогано. Будемо фіксувати помилки у нашому мисленні. Вам доводилось чути фразу, або говорити фразу «не філософствуй». Ну, мені доводилось чути досить часто, як ви розумієте. Що ми маємо на увазі, коли ми говоримо цю фразу? Ми маємо на увазі, що існують якісь такі речі, які є непотрібним розуміванням, якимись надто ускладнюючими судженнями про світ або про ще щось, і відповідно ми хочемо їх позбавитись. І в такому випадку ми вважаємо, що філософія – це якесь знання, яке є дуже абстрактним, дуже нежиттєвим. Дуже часто ми що можемо почути про філософію? Ну, філософія – це непрактичне знання, воно може бути корисним для якогось власного саморозвитку, але змінити світ на практичному рівні воно не може. Я вас вітаю, ми одразу ж довели, що саморозвиток наш нічого не важить в цьому світі. Тобто в тому стереотипі ми яку помилку здійснюємо? Ми вважаємо, що ми можемо змінити світ, не міняючись самі по собі. Інший важливий, такий вагомий і важливий для відбиття стереотип – це стереотип про те, що філософія – це наука дуже абстрактна, вона формує якісь дуже-дуже загальні дослідження. Так, філософія дійсно володіє цією здатністю. Але в мене одразу виникає запитання, чи не є, наприклад, абстрактною така наука, як математика? Відповідно, одразу виникає питання, чи не є те, що математика абстрактною, її, ну, називаємо це суперсилою навіть. Тобто ми знаємо, в чому найбільша потужність математики. Математика сильна тим, що вона може створити математичну модель фактично будь-якого предмету, будь-якої речі, будь-якої реальності. Певною мірою це вміння є і всередині самої філософії. Також ми дуже часто чуємо щодо різноманітних стереотипів про філософію, те, що ну, це не точна наука, тому що математика, вона ж, звісно, наука абстрактна, але вона наука дуже точна, прям дуже точна. Філософія – це наука не точна, але це не означає, що вона є наукою нежиттєвою. Якраз навпаки, філософія, як деяке осмислене знання про світ, це така галузь наук, знань, така галузь мислення, котра робить своїм предметом найбільш конкретні для нас речі. Наше існування в світі, наш світогляд, наші моральні цінності, наші переконання. Так? Тобто філософія досліджує в широкому смислі буття людини в світі, співвідношення людини зі світом. А ми існуємо поза нашим співвідношенням зі світом. В принципі, ми чудово розуміємо, що не існуємо. І відповідно ми бачимо, що в такому випадку матеріал, яким оперує філософія, матеріал, на який звертається філософія, є матеріалом суто практичного характеру. Стосовно практичності. Це найпоширеніша претензія по відношенню до філософії, про те, що філософія не має якоїсь практичної користі нібито. Так? Відповідно, в даному випадку я би хотів наголосити на тому, що весь наш світ сучасний перебуває в дуже небезпечному відношенні до очікування цієї практичної користі. Ми звикли до того, що будь-який момент нашого існування, будь-що, що ми створюємо, має мати користь. Причому бажано, щоб ця користь відбувалася як? Одразу, ось тут, і приносила нам, грубо кажучи, великий дивіденд. Стосовно філософії, таке відношення є досить небезпечним навіть. Тому що в тих випадках, коли ми пробуємо практично втілити філософію, якісь філософські ідеї, філософські системи, концепції, коли ми їх пробуємо втілити практично, одразу, всупереч якимось, можливо, суспільним процесам, або всупереч думці інших людей, ми перетворюємо філософію на дуже страшну штуку, на ідеологію. І знову ж таки, історично ми знаємо, що різноманітні ідеї чомусь володіли величезною силою по відношенню до
великих людських спільнот. Можна згадати різноманітні тоталітарні режими, можна згадати різноманітні диктатури, можна згадати ситуації, в яких в ім'я тої чи іншої, нібито прекрасної, нібито непоганої ідеї, творилися доволі страшні речі. Все це грає, як воно звучить на перший погляд, все це грає не на користь філософії, і ми отримуємо відповідь не просто, філософія ніяк не може змінити світ, ми отримуємо відповідь, що коли філософія пробує змінити світ, то вона це робить якимось доволі дивним чином. Але насправді це не так. І ми будемо це сьогодні якось з вами доводити. Почнемо з того, що за великим рахунком, от коли ми ставимо питання, як філософія може змінити світ, відповіддю може бути, вона вже його змінила. Ми вже знаходимося в тому світі, в якому виникла така річ, як філософія. А виникла філософія, хто не знає, дуже давно, більше ніж 2,5 тисячі років тому. І відповідно, як би там не було, ми вже існуємо в тому світі, який сформувався з існуючою у ньому ось такою от дивною, можливо, незрозумілою, можливо, складною річчю, як філософія. Що це означає? Я хотів би продемонструвати декілька прикладів, в яких філософія напряму вплинула на те, яким наш світ є сьогодні, тут і тепер, зараз. Чому це важливо? Тому що, як би там не було, ми з вами істоти історичні. Люди – це істоти, котрі перебирають досвід попередніх поколінь, вбирають в себе всю всесвітню історію, все, що відбувалося там від самих початків. І, відповідно, той світ, який ми з вами зараз бачимо, який не має жодного нібито відношення до якихось речей, які відбувалися дуже-дуже давно, тим не менше, цей світ створився не просто так. Якісь ідеї, котрі зараз нам здаються очевидними, виникли так само не просто так. Ми будемо в даному випадку говорити про становлення саме найближчого, напевно, нам простору, назвемо його умовно західною цивілізацією. Так? Ми себе відчуваємо належними до цієї західної цивілізації. Ми пробуємо якимось чином вважати себе європейцями, пробуємо отримувати і входити всі смисли і цінності, котрі вагомі для сучасного західного світу. Так от, сучасний західний світ, він безпосередньо починається з зародження філософії. Ті, хто філософію вивчав, знають, що філософія зароджується в давній Греції. Відповідно, це один з прикладів того, що певна ідея, котра з'являється у історії, може вплинути на розвиток суспільства. В давній Греції з'являється демократична форма правління, але що ще важливо, відповідно, ми знаємо, цей прямий місточок, демократична форма правління тоді, зараз ми пробуємо якимось чином суспільство побудувати саме на демократичних цінностях. Так? У давній Греції з'явився дуже цікавий прецедент. Це прецедент, в якому я не просто живу в світі, я не просто в світі цьому можу вірити в певних богів, виживати якось, так, воювати з кимось, конфліктувати. Ми всі знаємо, що давній світ – це світ доволі суворий, жорстокий і так далі. Тим не менше, з'являється низка людей, котрі вважають, що я ще можу робити з цим світом. Я можу про нього щось знати. Тобто цінність оцього от знання, вона якимось неймовірним, абсолютно дивовижним, для мене теж абсолютно дивовижним чином, ця цінність цього знання впливає безпосередньо майже на всі історичні процеси, які ми можемо споглядати потім. Тобто ми зараз з вами існуємо в світі, в якому знання є однією з найфундаментальніших рушійних сил нашого світу. Так? Тобто уявіть собі сучасний світ без наукового прогресу. Уявіть собі сучасний світ без технологічних потужностей, які ми здобули. Уявіть собі сучасний світ без наукової картини світу. Ми можемо не знати наукову картину світу, так? Але ми в неї, як мінімум, віримо. Так? Тобто ми знаємо, що існує якийсь певний спосіб, завдяки якому ми можемо пояснити цей світ. І цей спосіб якраз і є наукою. Так от, наука зароджується так само всередині самої філософії. Тобто, коли ми починаємо ставити перші філософські питання, ще дуже-дуже давно, 2,5 тисячі років тому, ми вже тоді закладаємо основи для сучасного. Знову ж таки, можна рухатися інакшим чином. Не шукати історичні приклади, а дивитися на те, яким чином працює сучасна наука. Давайте візьмемо щось найбільш таке практичне, дуже практичне, дуже впливове, те, що змінює світ прямо у нас на очах. Нехай це буде медицина, нехай це будуть ті досягнення, котрі ми здобуваємо в цій галузі. Медицина, як ми всі з вами чудово розуміємо, базується на якій науці? На біології, напевно.
так? Тобто на тому, на знанні про те, як влаштований живий організм. З чого влаштований живий організм? З клітини. Так, ми знаємо, що основа нашого життя – це клітина. Клітина, як нам відомо, містить в собі унікальні, дуже важливі молекули, котрі називаються молекули ДНК, РНК і так далі. Це дуже складні молекули. З чого складаються молекули? Молекули складаються з атомів, абсолютно вірно. Тобто ми з вами знаємо, що біологія по-любому користується чим? Вона користується знаннями з хімії. Хімія по-любому користується знаннями з фізики. Фізика – це наука, котра дозволяє нам зображати деякі закономірності у впливах одних речей на інші речі, так, одних частинок на інші частинки. І виникає питання, а за допомогою чого фізика зображає світ? Вона зображає світ і вона формує різноманітні моделі реальності, різноманітні теорії фізичні за допомогою математики. Тобто ми знаємо, що фізичні закони, вони можливі тільки тому, що існує математичний апарат, за допомогою якого ми ці закони можемо якось описати. Що таке математика? Наука. Це наука. Що є предметом її? От вам розмова про абстрактне, конкретне. Що є предметом математики? Числа. Числа, абсолютно вірно. А хто мені може сказати, що таке число? Графічне позначення чогось. Позначення чогось. Тобто число в світі існує, от в природі воно існує якимось чином? Не існує, так? Відповідно, ми з вами приходимо до висновку, що число – це фігура нашого мислення. Тобто числа в природі не існує. В природі існує певна речовина. Певна кількість, в природі існує щось там, дуже конкретне. Матерія, енергія і так далі. І відповідно, для того, щоб ми отримали уявлення про число, нам треба здійснити насправді колосальне мисленнєві зусилля. Не нам з вами тут і тепер, а людям, котрі задумували ці речі дуже-дуже-дуже давно. І в цьому випадку ми бачимо пряму спорідненість математики з ще більш універсальною наукою, котра є ще більш абстрактною за математику. Цією наукою є логіка. Тому що в рамках логіки ми можемо собі припустити, що існують деякі абсолютно рівні між собою одиниці вимірювання. Ми знаємо, що в світі немає нічого однакового. Але в математиці вони є. В логіці такі одиниці є. Ми можемо говорити, що якісь величини ми можемо додавати, віднімати. Відповідно, ми тоді можемо математично зображати світ, коли ми в світі побачили щось поза просто явленою, видимою нам реальністю. Ми можемо обраховувати цей світ, і відповідно ми можемо робити з ним все, що завгодно за рахунок цього обрахування. Тільки тоді, коли ми, повірили в нашу здатність виміряти цей світ. І те, що це може якимось чином діяти. Ну і тут мені одразу ж згадується дуже відомий філософ, хоча математики кажучи, він математик, філософи кажучи, він філософ, на ім'я Піфагор, котрий висловив думку про те, що все подібне до числа. Тобто вже дуже давно, знову ж таки, 2,5 тисячі років тому, така теза була висловлена. І фактично з цієї тези ми можемо починати відлік наукового прогресу, відлік того часу, в якому ми починаємо змінювати світ за допомогою саме науки. І коли ми говоримо про впливи філософії, цей момент ми не можемо упустити. Ніяким чином ми не можемо його упустити. Знову ж таки, є такий дуже поширений стереотип про філософію. Він вже стосується людей, він вже є більш позитивного характеру, тобто люди можуть цікавитися філософією, і ми дуже часто сприймаємо її як деяку збірку певної життєвої мудрості. Так? Тобто ми довіряємо певним мудрцям, котрі прожили, щось зрозуміли в цьому світі, отримали якийсь життєвий досвід, і відповідно цим досвідом з нами діляться крізь віки, крізь часи і так далі. Тобто у нас створюється така собі велика бібліотека філософських афоризмів, які дуже класно можна вставляти в статуси в соцмережах там, за бажанням. Але тут виникає одна проблема. Ми в даному випадку не працюємо з філософією як з діяльним інструментом по зміні світу. Ми її споживаємо. Ми споживаємо деяке готове знання. Ну і відповідно тут одразу виникає питання,
А що робити, коли оце от готове знання не спрацювало? Тобто от прочитав я якийсь там хороший потужний афоризм там, з приводу «пізнай самого себе», так? І мені філософія каже, що якщо я пізнаю сам себе, то відповідно від цього буде чомусь добре. Мені добре, світові навколо і так далі. Пізнав я самого себе. В світі нічого не змінилося. Куди писати скаргу, там, захист прав споживачів, там, якось апелювати до виробника цього товару. Не виходить, тому що філософія, вона тим і складна, і водночас тим вона і приваблива, що вона не дарує нам готового, довершеного знання, яке ми можемо без зусиль просто в світі застосовувати. Коли ми пробуємо це знання застосувати в світі без жодних зусиль, виходить не дуже добре. Виходить те саме, про що я казав раніше. Ідеологія, домінування якоїсь ідеї, творення якихось жахливих речей в ім'я цієї ідеї. І відповідно тому я ще раз наголошую, стереотип про те, що ми можемо в світі споживати якісь готові продукти, і відповідно ми можемо очікувати від будь-чого практичної користі на рівні, як це працює ось так, прочитайте інструкцію. Ця штука доволі небезпечна, тому що вона забирає в нас певні зусилля. Звісно ж, коли мова йде про якісь елементарні речі, коли мова йде про отримання певних, ну що називається, пакетів послуг, коли мова йде про спрощення та полегшення нашого життя, ми готові повністю приймати це споживання готових рецептів, готових продуктів, не особливо над цим замислюючись. Звісно, якщо у мене є певні кошти і не дуже багато часу, то я, скоріше, не буду сам готувати їжу, я або замовлю її, або піду в якийсь заклад харчування. Але коли ми починаємо робити це з речами суто людськими, починається біда. А ми не помічаємо, як приймаємо таким же ж готовим чином, не думаючи, якісь світоглядні рецепти, якісь світоглядні картини, політичні, ідеологічні пропозиції, рішення і так далі. Чому? Тому що так зручно. Звісно ж, так, дійсно зручно. І в цьому смислі спосіб, яким філософія змінює світ, дійсно абсолютно відрізняється від способу, яким може змінити світ, наприклад, якась інша наука або якась інша річ. Ще один дуже важливий стереотип, який варто, напевно, розвіяти. Попри оцей от момент негативний, який я зараз назвав, тобто те, що у нас в сучасному світі культура споживання прям таки домінує, можна прослідкувати якісь позитивні моменти, вони пов'язані з тим, що нібито в світі відроджується віра в те, що за допомогою певної ідеї ми цей світ можемо змінити. Так? Тобто зараз величезна кількість контенту в мережі присвячена різноманітним мотиваційним відео, мотиваційним промовам, які стверджують нам за великим рахунком одне. Якщо ми чогось палко бажаємо, ми це дійсно можемо зробити. Відповідно, сила думки, сила переконання нашого в таких випадках захищається і нібито все прекрасно. Але такі мотиваційні відео і така мотиваційна культура, так би мовити, вона випускає один дуже важливий момент. Дуже важливо розуміти, що ти хочеш. Дуже важливо мати ту саму ідею, за допомогою якої ти можеш змінити світ. Дуже важливо розуміти, яким чином це може бути зроблено. Тобто, якщо дивитись на речі реалістично, то за великим рахунком, на великий жаль, одного бажання виявляється дуже часто замало. Або, коли є виключно одне бажання, а немає бажання розібратися в чомусь, ми робимо речі не дуже хороші, знову ж таки. І відповідно філософія – це якраз той тип знання, це якраз той тип мислення, котрий безпосередньо працює не з світом як таким одразу, з реальністю як такою, да? Тобто з тим, що нас оточує, з предметами, з речами, стосунками. Філософія працює з якістю нашого розуміння світу, речей, стосунків і так далі. Філософії є, звісно ж, величезна кількість проблем, про які вона говорить. Філософія займається теорією пізнання, філософія займається логікою, наукою про закони мислення, я вже казав про її фундаментальність. Так? Філософія займається питаннями суспільного буття, питаннями того, яким чином влаштувати суспільство максимально оптимальним, ефективним та людським і людяним за великим рахунком способом. Філософія займається питаннями моральних орієнтирів, які у нас є. І відповідно, всі ці речі, вони напряму нібито покликані змінювати цей світ. Так? Тобто, коли ми говоримо, що існує певна модель суспільства, яку нам пропонує філософія, виникає питання, чому ж дійсно не взяти, не
чому ж цю модель не взяти, не ввести якось в суспільство, і тоді ж все буде прекрасно. Мудрі ж люди, вроді би, придумали, філософи все-таки, да? Так далі. Чомусь це працює трошечки інакшим чином. Тому що будь-які філософські ідеї потребують, знову ж таки, дуже обережного і дуже вдумливого входження. Вони, на жаль, потребують дійсно певних зусиль по тому, як вони... Вони потребують певних зусиль по тому, як вони стають прозорими і простими. І в цьому випадку варто сказати, що філософія володіє однією величезною практичною значущістю. Вона є дуже смислоємкою, дуже концентрованою формою мислення. І якраз, якщо ми говорили, що філософія вже змінила світ, може виникнути у вас, у будь-кого, може виникнути питання. Ну, прекрасно, змінила філософія світ. Ну, віддамо їй шану, поставимо на поличку в музеї, будемо там порох деколи стирати, деколи будемо екскурсії до неї водити, казати, от наш світ створений за допомогою цієї форми мислення. Що вона може зробити зі світом сьогодні, тепер? Тобто ми все-таки живемо зараз, нам важливо те, що нас оточує сьогодні, а не десь там колись. І от якраз, коли я обдумував, що може філософія робити зі світом сьогодні, в мене виникає відчуття, що, можливо, хіба зараз людство більш-менш дійшло до того, щоб оцю філософську суперпотужність, суперсилу структурно, логічно осмислювати, бачити, моделювати, узагальнювати якісь наші знання про світ, хіба зараз це можна опрацьовувати на певному практичному рівні. У нас є певний доступ до різноманітних знань, в тому числі і філософських. У нас є здатність приймати якісь більш-менш розумні рішення. А філософія якраз в такому випадку може постати інструментом, котрий нашу діяльність по зміні світу якось раціоналізує. Саме за рахунок цієї вказаної мною смислоємкості. Що таке смислоємкість? На цьому я якраз буду завершувати, скоріше за все. Коли ми чуємо дуже цей, ну, нехай візьмемо афоризм, який я вже сьогодні згадував, коли ми чуємо ідею про те, що треба пізнати самого себе, що ми чуємо насправді? Ми чуємо про те, що нам треба якимось чином цілісно звернутися до самих себе. Що таке цілісно звернутися? Що таке пізнати самих себе? Знати свою будову? Ну, цим займається медицина, фізіологія, біологія. Знати свої права, свободи, обов'язки? Ну, цим займається там певна галузь правознавства, юриспруденції і так далі. Знати свої психічні стани, ну, для цього є чудова, прекрасна наука психологія, яка це описує. Але, відповідно, теза про пізнання самого себе, вона всі ось ці різноманітні смисли, про які я сказав, вона вбирає і концентрує. Відповідно, за рахунок цієї смислоємкості ми можемо одразу комплексно, широко підійти до, знову ж таки, питання самопізнання, саморозвитку, логічного цього от якогось пізнання світу. Ну і відповідно саме завдяки цим речам у філософії. Філософія змінює світ за рахунок того, що вона покращує, збільшує кількість моментів нашого розуміння світу і покращує якість нашого розуміння світу. Філософія – це про пізнання світу, там, то, і ви кажете, що ми щось використовуємо, але потім це не приносить там результату, чи якийсь поганий результат, то може є щось краще, чим ці напрацювання нашої філософії? Ну, скажімо так, є речі, які інакше, аніж з рахунок філософії, не визначено. Тому що, коли ми говоримо про загальні, ну, скажімо так, загальні сутності, тобто суспільство, да, знову ж таки, моральний орієнтир, то ці речі не схоплюються якимись іншими засобами, окрім філософії, за рахунок її узагальнення. Тобто, відповідно, на цьому шляху ми можемо помилятися, і, на жаль, людство ці помилки дійсно дорого коштують, але ми в даному випадку приречені якось застосовувати це, використовувати цей апарат. Але, знову ж таки, я наголошую на тому, що всі оці от негативні наслідки, які ми мали, вони через не зовсім правильне розуміння того, що таке філософія і що вона робить взагалі зі світом. Тобто філософія вона не повчає нас, як правильно жити. Відповідно, за рахунок неї ми не маємо права будувати якусь там універсальну для всіх. Так? Філософія вчить нас мислити своєю головою, таким рахунком. Тобто всьому її. На мою приватну думку, є різні думки філософії, але якщо говорити вже безпосередньо про мою думку, то філософія, вона є далекою від того, щоб керувати цим світом. Вона, скоріше, саме про те, щоб пізнавати цей світ. Я якось так відповідаю. Я хочу запитати, може є щось досконалішого,
досконаліше. Бо ми пізнаємо світ, наприклад, якщо світ створений, не знаю, Богом допустимо, то тоді є якась розв'язка з того, так, ну, як цей світ має працювати, як він взагалі працює. А ми пробуємо зі свого боку ніби просто щось досконаліше. Ну, є, знаєте, такий класичний вираз, який часто так само можна почути. Кожен з нас трошечки філософ. Слава Богу, це не так, тому що інакше ми б вже давно, не знаю, вимерли, бо кожен з нас був філософом. Справа в іншому. Кожному з нас притаманні ті питання, якими займається філософія. Так? Тобто кожному з нас притаманні якісь світоглядні питання, якісь спроби узагальнити наше бачення світу. І відповідно, за великим рахунком, в мене складається враження, що людство філософією не може не займатися. І відповідно, філософія постає інструментом, який нас може застерігати від помилок, може якось урозумнювати оцю нашу побудову всієї цієї от людської культури, цивілізації, людського власне світу як такого. Чи можна це робити з іншого боку, іншим чином? Ну, скажімо так, це вже мислений експеримент, тому що на даний момент поки що цей світ побудований за допомогою саме філософії. Які є методи апроксимації філософського концепту? Це таке фахове питання. Інтенціональний аналіз. Звичайно. Логічний аналіз. Класно, коли тобі підказують власні студенти, зазвичай, що ти їх непогано навчив. Я хочу одного. Уточніть, що ви маєте на увазі під філософським контекстом. Чи контекстом, чи концептом? Це ви сказали, концептом. Філософський концепт – це ваша цитата. Так, тому так. Я хочу уточнити, які є методи апроксимації філософського концепту. Інакше кажучи, вас цікавить, як можна впровадити в життя ті чи інші філософські методи, парадигми, системи і так далі. Так? Ні, про це ви перекладаєте на свою мову. Я хочу почути чітко методи апроксимації. Діалектичний, феноменологічний, метод аналітичної філософії, метод формальної логіки, структуралістський, постструктуралістський підхід. Щодо суспільної дійсності, різноманітні суспільні теорії, тобто мальтузіанство, марксизм, макіавелізм, нехай буде, інші більш людські методи. Там. Тобто дуже багато насправді цих раптом методів. Ви назвали раптом 8. І ви хочете сказати, що вони достатньо об'єктивні? А ви хочете сказати, що вони не заслуговують на довіру, я так розумію, так? Я думаю, що слово самоапроксимація, воно передбачає, що це має бути порівняння з чимось. Апроксимація, значить, наближення. Апроксимацію я сприймаю і розумію саме як виведення певного змісту на рівень деякої загальної значимості, так? Тобто, яким чином ми можемо з допомогою філософії працювати з різноманітними моментами в реальності. З чим порівнювати філософські методи пізнання світу? Ну, можна з нефілософськими, я не знаю. В даному випадку я не бачу смислу в такого роду порівнянні. Тобто, питання, яке мене дійсно цікавить, це те, яким чином такі методи можуть спрацьовувати в цьому світі.